В ефірі Суспільного новини. В студії працюють Марія Лукей та Лариса Цибиленко. Вітаємо. Жодна партія станом на сьогодні не зареєструвалася на Закарпатті на місцеві вибори 25 жовтня. З 15 вересня розпочалося висування кандидатів у депутати місцевих рад на посади сільського, селищного та міського голови. Воно триватиме до 24 вересня включно. Про це сьогодні кореспондентам Суспільного повідомив громадський омбудсмен із захисту виборчих прав громадянської мережі «Опора» на Закарпатті Ярослав Гулан. Партії, які планують брати участь у місцевих виборах, вони насамперед ще в кінці серпня, перш за все, мали повідомити Центральну виборчу комісію про те, що вони мають намір брати участь у виборах. Тобто, які партії хочуть брати участь у виборах, це треба зайти на сайт Центральної виборчої комісії, де опубліковано перелік партій, які заявили про свою участь у місцевих виборах. Політичні партії мають певний проміжок часу, за який вони мають встигнути зареєструватися. Сьогодні у нас 16 вересня, це означає, що реєстрація почалася лише вчора. В законі, в принципі, не обумовлено, коли політичні партії хочуть чи мусять зареєструватися. Відповідно, протягом цього проміжку часу вони можуть зареєструватися. По-друге, політичні партії десь чекають або придивляються до того, кого кінцевий список зареєструють конкуренти і таким чином намагаються, наприклад, віднести чи відвести десь негатив, який може бути пов'язаний з кандидатами, які включені в їхньому списку і тому не поспішають цього робити. До кінцевого терміну зареєструються всі. Цього року українці голосуватимуть за новим виборчим кодексом. Як відбуватимуться місцеві вибори 25 жовтня – дивіться далі. Кожен виборець Закарпаття отримає 25 жовтня 4 бюлетені. Перший бюлетень – депутати місцевої ради. Другий – голова ради вашої громади, тобто міський, сільський чи селищний голова. Третій – депутати районної ради. Четвертий – депутати Закарпатської обласної ради. За статтею 248 частина 7, 8 та 9 Виборчого кодексу України система голосування залежить від кількості жителів громади. Там, де більше 10 тисяч людей, голосуватимуть за пропорційною системою. Таких на Закарпатті є 30. Виборці віддаватимуть голоси насамперед за партії, а потім за кандидатів. Якщо ми говоримо про обласну, районну чи місцеву раду, то виборець отримує 3 бюлетені зі списками партій. Він в першу чергу голосує за партію, а далі за кандидатів цієї партії в окрузі. Потім має право писати цифру кандидата, за якого хоче проголосувати, а може цього не робити. Якщо він вказує номер кандидата, але не поставить позначку за партію, тоді вважатиметься, що він проголосував за партію, а не конкретного кандидата. Якщо виборець проголосував за одну партію, а номер кандидата поставив у полі іншої, такий бюлетень буде недійсним. І якщо виборець проголосував за партію, але не чітко написав номер кандидата, то його голос зарахується тільки за партію. Ці правила стосуються тих громад, де більше 10 тисяч виборців, а також виборів до районної та обласної ради. За голову громади голосують в окремому бюлетені, в якому ставимо позначку за конкретного кандидата громади, де живуть до 10 тисяч і більше 10 тисяч людей. Громади, в яких до 10 тисяч виборців, їх 34 на Закарпатті, голосуватимуть за кандидатів до місцевої ради. Щодо районної та обласної, голосування відбуватиметься за пропорційною системою. Перелік карантинних заходів, яких потрібно дотримуватися під час місцевих виборів 25 жовтня, затвердив Кабінет міністрів України. Про це розповів заступник голови Закарпатської ОДА Олег Коцюба. Уряд визначив також процедуру голосування для тих людей, які будуть в день виборів на самоізоляції. Вони можуть віддати свої голоси вдома. До них прийдуть члени виборчої комісії, які мають бути в масках, рукавичках та захисних щитках. І після кожного відвідування виборців, які на самоізоляції, вони будуть змінювати засоби захисту. На самих дільницях буде обов'язковий масковий режим, дотримання дистанції, вимірювання температури та наявність антисептиків. Розмежувати той потік людей, які заходять і виходять, рекомендовано всім суб'єктам виборчого процесу. Це і члени дільничної комісії, це спостерігачі, це поліцейські, це інші особи, які перебувають в постійному режимі на виборчій дільниці. Протягом 72 годин до дня голосування провести тестування шляхом полімеразної ланцюгової реакції для того, щоб, напевне, знати про відсутність цієї хвороби. Необхідно дотримуватись соціальних
соціальної дистанції не менше одного метра одного виборця від іншого. 73 закарпатцям підтвердили діагноз COVID-19 за останню добу. Одна людина померла. Про це повідомив голова облдержадміністрації Олексій Петров. В нашій області впродовж пандемії коронавірусну інфекцію виявили 8829 людей. Померло 267 пацієнтів. Одужали 3389. В Україні за добу зафіксували 2958 нових випадків захворювання на COVID-19. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. З початку пандемії коронавірусом інфікувалися понад 162 тисячі українців. 3340 людей з діагнозом померли, одужали понад 72 тисячі. Майже 22 тисячі пачок цигарок невідомі покинули біля кордону з Румунією. Про це сьогодні розповіла речниця Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова. За її словами, групу чоловіків помітили правоохоронці відділу Тячів неподалік річки Тиса сьогодні близько 4-ї години ранку. Законні вимоги прикордонників невідомі проігнорували та вдались до втечі у напрямку населеного пункту Біла Церква. Під час огляду місцевості, де були помічені правопорушники, прикордонники виявили 43 ящики контрабандного курева. Зловмисники планували перемістити до сусідньої країни майже 22 тисячі пачок сигарет. Тютюнові вироби прикордонники доправили до прикордонного підрозділу. Наразі проводяться заходи по встановленню причетних до незаконної оборудки осіб. Такими були новини на цей час. Наступний випуск о 19:00.